Відкритий чемпіонат області зі спорту із собаками відбувся в Черкасах. У ньому взяли участь спортсмени та їхні чотирилапі друзі з 5 регіонів України. Переможці та призери змагань визначилися у 3 видах програми. Цього року у змаганнях взяли участь 30 спортсменів разом зі своїми чотириногими вихованцями. Це набагато більше, ніж тоді, коли починали проводити подібні турніри. Повірте, я пам'ятаю наш перший чемпіонат, який ми проводили з Олександром. Це було років, мабуть, 14 назад. У вас було всього тоді 8 представників, 8 спортсменів, 8 собак. А сьогодні, наблюдаю за вами, я бачу, що ми дійсно в динаміці розвиваємося в кращу сторону. Переможці відкритого чемпіонату області визначалися у 3 видах програми. Двоєборство виграв Володимир Атамась з «Червоної Слободи» разом із собакою Боєм. Він же виборов першість і в загальному курсі. Також двічі на п'єдестал пошани піднімалася Анжела Шевченко зі «Свидівка» із собакою Платою. Вона була другою у двоєборстві і третьою у загальному курсі дресирування. І нарешті ще в одній дисципліні, де змагалися молоді собаки, перемогу здобув представник Черкас Юрій Редька із собакою Неаполітаною.